Хочеться вірити, що ми боронимо людей від поганого настрою. Можливо. Можливо, щось в тому є. Ну, я принаймні так для себе щитую. Звичайно, що на початках, коли ми робили перші випуски, я взагалі, коли ми сіли, я взагалі думав, ну, блядь, в країні піздець, а ми сядемо зараз, будемо щось жартувати. Я собі думаю, коли організатори, вони просто посидивилися на нас чотирьох і такі думають, ну, я надіюсь, ті тіпи не мали би обісратись. Біля Курціка, ні? Ні.